Як ми це бачимо зараз, перекопуючи варварським чином річки в Криму, в руках Росії вода перетворюється на зброю, як засіб залякування осіб, які перебувають під захистом, так і для підтримки її зростаючої окупаційної машини. Розвиток військової інфраструктури і військово-промислових об'єктів, збільшення кількості військовослужбовців і активне переселення громадян Росії в окупований Крим призводять до зростання потреб у водних ресурсах. При цьому потреби місцевого населення не є пріоритетом. Люди ніколи не були пріоритетом для Росії. Все, що хвилює окупанта – це земля і морські простори для реалізації її зловісних геополітичних амбіцій. Ну а тем временем оккупационная власть Крыма предупреждает, что потребителям большей части Симферополя на следующей неделе отключат воду. Об этом сообщили оккупационные представители на совещании по ситуации с водоснабжением в Симферополе, Бахчисарае и Симферопольском районах 2 октября. Вот что они сказали. Хочемо попередити жителів Сімферополя, що наступного тижня в четвер проводитимуть профілактичні роботи Кримтец. Тому в четвер у вечірній час буде збій за графіком подачі води. Ну и также, как вам известно, оккупанты не прекращают апеллировать к международным организациям. Вот появилось такое сообщение сегодня, что постоянное представительство России при отделении ООН и других международных организациях в Женеве обращается к структурам ООН с призывом дать оценку ситуации с водоснабжением в аннексированном Крыму. Вот что они говорят, давайте вместе послушаем. Закликаємо Раду ООН з прав людини, Управління Верховного комісара ООН з прав людини дати окрему оцінку діям Києва щодо водної блокади Криму, яка, серед іншого, грубо порушує право жителів півострова на доступ до питної води. Вот насколько состоятельны вот эти заявления оккупантов к международным структурам? Абсолютно недієздатні. Перше, тому що, звертаючись до Верховного комісара з прав людини, Російська Федерація замовчує те, що вони якраз не пускають оціночну місію на територію Криму. А для них політичне питання, щоб ця місія заїхала з території Росії, а не з території України, воно є більш важливим, ніж сам факт потрапляння цієї місії. Тому що ООН, звісно ж, Крим розпізнає тільки як українську територію. І, відповідно, там має здійснити моніторинг Київський офіс і, відповідно, представники ООН, які акредитовані в Києві і заїжджають на територію України. Російська Федерація на це не йде. Тому в ООН чітко всі розуміють, що відбувається навіть з цієї точки зору і можливості оцінки ситуації. Вона оцінюється з території України. Раз. Два. Ситуація дуже банальна тим, що води в Криму достатньо, якби її використовували за призначенням, якби її направляли для потреб місцевого населення. Але ж Російська Федерація за всі ці роки, по-перше, не вкладала гроші в розвиток водної інфраструктури. Банально на те, щоб збільшувати обсяг води в Криму. Побудували трасу Тавріда, робили мегапроєкт, забудовували ЮБК. Але каналізацією і водою, водозабезпеченням не займалися. Раз. Два. Та вода, яка є, направляється на військові потреби інші. Ну, умовно кажучи, від нас зараз вимагають, забравши в нас дитину, щоб ми продовжували забезпечувати її необхідним для неї і не тільки необхідним. Перераховувати кошти. Просто відібравши її, забравши від нас і не пускаючи ще її, фактично викручуючи руки. І тепер, коли ми фактично говоримо, що окей, добре, ви відібрали, ми будемо її забирати, будемо судити, нам кажуть, а ви нам ще і тут гроші ми ті, що були, та, що вода є, ми її будемо забирати собі на забагалки, на пряцалки, на фактично суди проти вас, а ви нам давайте ще більше грошей. Або нас крали автівку і кажуть, давайте її ще позаправляйте там. От ми на ній будемо кататися, а ви її заправляєте. Ну не занадто нахабно. І це зрозуміло для всього світу і на міжнародних майданчиках. Тому якщо в Криму буде гуманітарна катастрофа через нестачу води, то це повна і юридична, і моральна відповідальність згідно Женевської конвенції Російської Федерації. І це всім чудово зрозуміло. І вода, про яку йде мова, це вода, яка з технічної споруди Північно-Кримським каналом поставлялась на територію Криму. Перш за все для промисловості, для сільського господарства, але не для виживання, не для життя населення. І зараз мені дуже шкода кримчан, які фактично стали заручниками окупаційної влади через перенаправлення води на військові потреби, через штучне перенаселення Криму,
туди переселення декількох сотень тисяч людей з території Російської Федерації і в багатьох інших обставинах, якими на сьогоднішній день Росія взяла в заручники цих людей, і вони сидять без води саме через дії окупанта.